Не може бути, щоб всі, ну, бігли воювати. Ваш пост за 23 травня в День героїв був дуже-дуже емоційний, і в ньому йшлось про жорстко, про те, що у нас коротка пам'ять, і ми не вміємо вшановувати героїв. Що вас так тригернуло найбільше, що от ви відчули особисто на собі? І чи це досвід ваш особистий, чи ви це бачите масштабно в Україні, що от Україна не шанує достатньо наших героїв? Ні, ви розумієте, справа в не в особистому досвіді. Ну, як що те, що стосується Тараса, якраз, то ми робимо все, щоб про нього не забували. І це не егоїстично, це як приклад, знаєте. Ну, це... тоді влада не прийшла на День героїв, я так розумію, на це. Ні, вони прийшли. Вони прийшли просто не так, як мало би бути, розумієте. Все гаразд, ну, в плані якби відвідин, але відвідини мали бути би не такі. Я більше там, власне, говорила про громадськість, про нашу молодь, наші громадські організації, наших освітян, ну, якраз і нашу інтелігенцію, якраз ті, хто виходять на різні мітинги, ось там, скажімо, там на День Незалежності і так далі, і всі себе в груди б'ють в прям вишиванках, які вони патріоти. Так патріотизм можна показати, якраз прийшовши на День Героїв, на могили тих хлопців, яких у нас наразі небагато ще, тобто, і покласти їм якісь квіти, поставити їм якусь свічку, заспівати гімн, так, і якось, ну, якось це, власне, зробити гідно, тому що вони поклали за вас життя. У нас немає культури пам'яті, у нас немає такого інституту пам'яті, який би вчив людей культури, розумієте? У нас є співчуття якесь таке на рівні середньовіччя, сльози полити, там, знаєте, в чорному людина має ходити і, от, власне, їй має всі шкодувати, але це зовсім інша смерть. Це інша загибель. Наші хлопці загинули не десь там на автостраді, не на гірськолижному курорті, як я кажу. І ще така мама Надія Попович, яка, власне, це колись теж на інтерв'ю одному казала, мені дуже воно сподобалося. Ось теж мама полеглого воїна. Наші діти загинули на полі бою, захищаючи нас з вами. І вони дали можливість вашим дітям розвиватися, працювати, народжувати онуків вам, чи дітей вам народжувати, навчатися і так далі. Тобто вони дали час вам в такий день, і не тільки в такий День героїв, так? Потім є у нас тепер вже 1 жовтня День козацтва. Кожен із героїв має посередині риску, це є життя їхнє, але ж мають ще дати народження і дати загибелі. Такі дні має бути на їхніх могилах людно. Люди мають співати там славень, червону калину, цитувати їх, згадувати їх,